Вислів «хліб всьому голова» чув кожен. Але тепер багато дієтологів переконують, що вживання хліба таки слід обмежити. А ще хліб звинувачують у наборі зайвої ваги. Насправді ж, обидві думки правильні, бо хліб може корисно доповнити ваш раціон, а може бути джерелом порожніх калорій. Чого більше в хлібі – користі чи шкоди? Розбираємось у нашому сюжеті. У дитинстві нас постійно привчали їсти хліб. Проте дієтологи говорять про шкоду борошняних виробів для організму. Саме хліб є джерелом надмірної кількості солі в раціоні. У 100 грамах – приблизно п'ята частина денної норми солі. У залежності від рецепта, який використовували для приготування хліба, ця цифра може відрізнятися і бути навіть ще вищою. Сіль у надлишку – це ризик захворіти на серцево-судинні хвороби, пов'язані з високим артеріальним тиском чи серцевою недостатністю. За словами дієтологів, від білого хліба краще таки відмовитись. Зазвичай хліб містить мало клітковини. Якщо ж такий білий хліб з'їсти ще й дуже свіжим і недостатньо його пережовувати, то можуть виникнути проблеми із травленням, адже ферментам важко за таких умов діяти рівномірно. Крім того, у білого хліба високий глікемічний індекс. Це означає, що він дуже стрімко підіймає рівень цукру в крові. Різкі коливання рівня цукру шкідливі, бо вони прискорюють старіння і призводять до набору ваги, сприяють розвитку нечутливості тканин до інсульту, а людям з цукровим діабетом вони особливо небезпечні. Але не поспішайте відмовлятися від хліба. Просто варто ретельніше стежити, щоб обраний хліб був виготовлений із цільнозернового борошна, містив якнайменше солі та цукру. Цільні зерна у вашому раціоні знижують ризик серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, ожиріння та раку. Хліб потрібно добре пережовувати і запивати достатньо кількістю води, і тоді він принесе вам лише користь.